всі, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні об 11 годині в актовій залі комунального підприємства «Тернопільводоканал», що на вулиці Танцорова, 7, відбудуться відкриті громадські обговорення проєкту про внесення змін до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від 16 червня 2016 року і також постанови від 26 листопада 2015 року. Ці обговорення стосуватимуться тарифів на холодне водопостачання та водовідведення. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільводоканалу» Наталя Турчин. Цієї доби на Тернопільщині людина померла через переохолодження. Як повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Ярослав Скалецький, це сталося у селі Ішків Козівського району. Тіло чоловіка 1959 року народження без ознак життя знайшли на власному ж подвір'ї цього чоловіка, повідомив Ярослав Скалецький. Сьогодні поліцейські затримали двох водіїв, які були за кермом автомобілів у стані алкогольного сп'яніння. Близько опівночі на вулиці Лесі Українки правоохоронці зупинили водія 1989 року народження за кермом «Фіата» у стані алкогольного сп'яніння. Вміст алкоголю в крові становив 0,65% проміле. На чоловіка склали протокол та вилучили у нього посвідчення водія. Та о 4:50 на вулиці Степана Бандери затримали водія 1985 року народження за кермом BMW X5 з ознаками алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду він відмовився, на водія склали адмінпротокол та винесли постанову за кермування на підпитку, а також вилучили водійські права. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. За добу лікарі швидкої допомоги 486 разів виїжджали на виклики. У Тернополі викликів було 192 і госпіталізували 31 людину. О 3:46 бригада медиків надавала допомогу 19-річному хлопцеві, якого невідомі побили у нічному клубі. У травмованого струс головного мозку його доставили в обласну лікарню. І о 6:39 швидка виїжджала у Великі Бірки. Там чадним газом отруїлися 50-річний чоловік і 46-річна жінка. Обох госпіталізували в обласну лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. Сьогодні деякі будинки Тернополя будуть без електропостачання, зокрема за адресами Рудницького, будинки від 1 до 14 і Ломоносова 34-34А з 9 до 13 години. Послугу тимчасово не надаватиме через проведення ремонтних робіт, повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на завершення маємо позитивну зміну. За добу у Тернополі народилося 7 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 4 малюків, 1 хлопчик і 3 дівчаток, повідомила акушер Тетяна Киренька. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 3 дітей, 1 хлопчик і 2 дівчинки, повідомила дитяча медсестра Мирослава Кулинич. І, за словами медиків, усі немовлята здорові. На цьому у мене все. Бажаю вам вдалого дня і тільки позитивних новин сьогодні.